зараз заспівали, я вспомнив, що і про уник є файна пісня. Яка? Та вона так: оноче, що в тобі цуркоче, це горох циленча, це моя сиренча. А ті по мелодії? А по мелодії я... Ну, Не попробуйте. помните. Ні, от всю конкретну Бо всю ви, пісню. ви лимкіть маленько Я лиш проспіваєте. годен заспівати Ісю. Татову Ану, любиму. Ну давайте попробую зараз. Не знаю, це вийде. Получиться. Добре, тому коса косить, кому мила їсти носить. Ой. І моя би так косила, гоя, і моя би так косила, кей би мені мила їсти носила. Вот вам. Супер. І все по нотах. Так чистенько. Ви молодець. Це може бути. Ви молодець, аж так тямите нашої, все русинської. і Так далеко від домівства. Це означає, що русинською не мож. Повзирайте, деколи русинів обвиняють, кажуть, що це русини – то формат мадярів, формат Кремля. Вони навіть не розуміють, що вшиткі російські інститути і мадярські, американські не создадуть нам то, чим обладає простий рядовий русин без підготовки, бо к 7 рокам русини владіють русинським язиком по всім правилам. Я коли слухаю, як діти говорять сложними формами, каже хлопчик один другому: «Кеби ви все це був знав, я би був все це нігде не робив». У його вираженню імперфект і плюс комперфект. Откуда діти знають? От мами. Тому ніякі формати у світі не можуть зрівняти з тим, чим обладають русини. Це древніший формат древнішого в Європі народу. Звісно, нас переміняли, нас хотіли мадяри, що ми були похожі, що ми їхні, але русини зато русини, що вони де йдуть, лишають русинські знаки. Тепер уже прапор можуть лишати, а давно лишали співанку, танець, а також различні творення. Я дуже акцентую на вас, Мирослава, бо іменно найбільше знаків можеш покласти співанку. Бо співанку не можеш придумати просто так. Національну русинську співанку могла родити русинська душа, русинське серце. Кощі казав: лише хто знає по-русинськи говорити, косав русинську цицьку. Інтересне таке вираження. Ну да. Дуже інтересно. А знаєте, так мені подеколи ото смутить та й розстроює. Ось, наприклад, тепер недавно один доста такий славний колектив взяли нашу доста відому співанку «Горіла сосна палала». Ну, сосна то є, оказується, я й сама не знала, що то бузок, сирень. Так говорять на Тячівщині. То не буквально у нас ж... кажуть воргона. А Воргона. у вас так, а на Тячівщині кажуть сосна, Це оказується. іносказательне слово «органи», як яка сосна. Ось І вона, цвете. коли цвіте та палає, говорить, горить. То так, ні, то дуже І що тут засмутило. колектив перекрутив слова? Зовсім слова свої зовсім другі, а й такої комічної вчинили там за одну людину. Ну, майже всі вже чули за цей случай. Або майня гнітить, то тож взяли нашої русинської, а повністю переначали і зробили сміха. Русинів не є, але русинська пісня є. Але то мені має боляче, що мелодію взяли, а зробили сміха. Так сміховуються. Такое є наше старе слово, коли сміхуватися. Над кимось... Руське слово і здіватися. Айно, над кимось глумлять. І мені то дуже, я не знаю, як вам У ото любій пояснити. державі можна би то опротестувати і покласти на місто їх. Ну, в нашій державі поки то не можна, але будемо йти далі. І так, знаки ми кладемо красиві, а видите, от ті, котрі потворили нашу співанку, лишили іскривлений знак. Не лишили красивої, а бляху якусь ржаву. Ми не будемо їх осуждати, будемо йти далі. І так, ваше слово. Кілько ще можете ви покласти знаків, бо до кінця життя вам ще много, тому вже з Семеном А не ви думайте такої глупості. Ми молоді ще, то ви Правда. напрасно возводите. Айно. Ні, А ми просто прийшли в нову молодость. Да. Нова Второе молодость. дыхание молодости. Так что
ви напрасно так про нас. Ну, ми порівняно з Мирославою, звісно, вона, слава Богу, молоденька, гарна, красива, мудра і талановита. І головне, я завжди вам казав, Боже, як добре, що вона не шкодує сил і здоров'я, щоб послужити. Кожен із нас, ведь ми могли теж бути в Ужгород, Семен, та казати, не треба ми в то, а повічте ви це слово. І вчують вас наші люди, і увидять, ось, може пройти світи, Америку, Росію, Канаду, а прийти домів, своє не забути. Це особливий знак, уже конкретний на чоловікові. Це ти прийшов, так казають, ось, парна порвана по-руськи, це ти прийшов домів і сказав по-нашому. Впрочем, є в нашому народі, пам'ятаєте, поговорка, що доки не дістав граблями по чолові, доти хотів по-іностранному говорити. Я думаю, що і нині судьба всіх тих слабих русинів б'є по чолові. Вони много раз у життю не реалізувалися. Думали, що там все приспособлять, там, туди підуть, але виясняється, май красно. Не треба ти великого подвига, останься вірний материнському язикові, культурі, традиції, і Бог буде зустрічати наших русинов по-русинськи. Впознаш Божий голос по-русинськи, значить ідеш у царство. Якщо ні, уєдно з безбожниками у пекло. А як ви думаєте? Кстати, вам двом вопрос. Чи будете ви готові на суді повісти, Господи, кільком знаків поклав, кільком міг. Впрочем, ви поклали май високо, почти під небесами русинські знаки, на таких високих горах, на таких знаменитих точках. Я думаю, що ви вже можете бути записані в книзі, як називається книжка? Книга Гіннеса. Рекорд. Да? Нет, вряд ли, конечно. В книзі Гіннеса там є і більші рекорди. Діло не в тому, я ж не стараюся побити чиїсь рекорди. Я іду, то, так сказати, я ще з дитинства много читав, много хотів. То в душі, звісно, був железний занавес, і ті мечти були неосуществимі. Такі роки були. Але ви з дитинства все мріяли, Да, хочете. ну я любив дуже читати. У мене вдома мама книжки прятала. У мене фонарик був, і я під парном, під попланом. Я ся прятав і світив фонариком, і читаємо книжки, бо кажуть. Але в той тренування треба. Ну, наприклад, я 100 метрів не гонася у горі. Ну тренування, знаєте, я служив в армії. 22 роки в мене вислуги в армії. 22, 5 училища і 17 вже офіцером. Ну, там все одно у нас. Я в армії елементарно роки служив, або всім кажу, армія дуже добра школа, але ліпше її пройти заочно. Ну, возможно. Ну, у мене вся життя була зв'язана до 40 років там з армією. Так що... Зато ви такий потягнутий, і вам вийти на всяку там джумулунгу не є проблем. Ні, є проблеми, але там навіть подеколи не фізична сила грає роль. А яка? Сила духа. Дух. Або не. Тобі може бути тяжко, ти повзеш. Вернутися легко назад, а от іти прямо мало має тяжко. Ото так і життєве майже. Ну, да, здатися да. людині все легше. Да. Опустити руки. Але нас русинів виховували аж стояти на своєму. Ну от я не пам'ятаю, би мене так вдома воспитали, що й на своєму, Ото опирайся все і само так далі. собою То розуміло. само собою все розуміє. Учили нас другому, любити всіх, любити своїх. І життя Маму, любити. няня, дідика. Каже мені одна Папа. жона на днях, ось, ви знаєте, отче, що ті наші русини, котрі не хочуть або ганьбляться бути русинами, каже, які завтра прийдуть сюди румуни, вони всі стануть румунами. Сміялася. Каже, як хтось ганьбити своїм? Ми вважаємо всі національності. Перед нами кожен чоловік має образ Божий і уважительне отношення. Но щоби ганьбити своїм, да ще вислуховувати від чужого чоловіка, що ти не такий. Чужий чоловік оцінює себе, що ви не русин. Ну хто ти такий чоловік чужий, без освіти деколи, без відповідальної поведінки, що ти кажеш такое? І от ми у відповідь кажемо, ми хочемо указати, хто ми, класти свої русинські знаки в історії. Ведь
Це удивительно, що коли це розпала в Європі Австро-Венгрія, то образувалася наша Подкарпатська Русь. І ми зробили все путем іменно парламентським, без воїнів. Таким мирним путем. І нині то робимо. Ведь, слава Богу, в нашому краю не є міжконфесійних, міжнаціональних конфліктів. Чому? Русини завжди були розумні. І нині ми приклад указуємо. І думаю, що теж наші знаки. Знак такий, що тут війни не є. Так, коли нас мало потиснуть, але ми бачимо, що раді общого блага треба держатися уєдно, бо коли уєдно, то можеш робити великі кроки. І ще би сте на нашу маленьку програму завершення, що повіли? А ну, може, які знаки ще забили? Та може, то точно забув. Потім вспомню, коли я вийду з вашої передачі. Ага, ну туди... то знаєте, ось коли так внезапно. Ну, русин має говорити по-нашому, навіть нічого пробудитися. Русин, і я думав по-нашому. Пам'ятаєте, коли хотіли узнати національність тої у фільмі «17 мільйонів весни», та казав німець, що як буде родити, та ми будемо знати національність. Тобто русин у будь-якому випадку при самих тяжких ситуаціях завжди буде говорити по-своєму, по-нашому, бо іменно способність любити своє, уважати своє, перший признак, що ти не тільки сам лишаєш знаки, але й ти сам живий знак русинського народу у центрі Європи, котрий нікому не мішать. Ми з усіма сусідами живемо так мирно, а це означає, що ми добре знаємо, це наша земля. Код у нас прийшов жий, але ми не забуваємо своє, ібо в этому будущность нашого народу. Ну, Мирослава, я вижу, у вас ще одна книжка, то є інтересна. Що би ви повіли, що кілька слів русинських тепер приходиться записувати? Семен прийшов до нас та повів пару слів нових, котрі ми вже й забили. У вас словар Івана Петровція, або там пісенник старий. Що інтересно, много слів забивається, а потім лише раз його чуєш, вонося активно вертає у твій словарний запас. Зато треба создавати словники. В інтернеті, хто має можливість з русинів, попробуйте, коли вспомните якесь слово, напишіть, воно звучало в такому-то селі, у такі-то роки, от таких-то людей. І воно, що значило, і ще обов'язательно. Не лише слово, а в якій конструкції воно ся основало. Бо є таке слово, яке раз в тій конструкції хоснує, і ми не ним пользуємо. Зато нас легко приділити. Недавно, доки ви глядаєте, хочу вам повісти. Два чоловіка сиділи, і як було приділити, котрий з них русин? Треба було повісти слово 50. Так усі казали не русини 50, а русини кажуть 50. 50. Кроме нас, эту цифру так ніхто не називає. Ну, да. Вот вам, даже в одному слові определяємо чіткость. У вас, вижу, дзвонять вам, вже пора вам іти. Ну, але ваша... Семене, казали з цими особом, вас не називала паном, бо то справді не по-русинськи. Нас найбільше іменами називали. А як вам у дитинстві май казали скорочено? Ой, казано, отак, на дворі казали Сейма. Май такі люди Сеймку, ну а вже вдома так, ніжно Сейміку. О, як файно по-нашому. А знаєте, позирала ту передачу про ваш онок. Та ну, так то не передача, то такий мій, так сказати, то просто я зробив... Лірично таке. Да. Ну, типа кліп на пісню, но пісня без музики. Пісня без музики. Ну, знаєте, так мене тут причарувала та програма, що сте вчинили. Ож казали сте, ж були у вас сусіди і мадяри у вашому селі, були і євреї, і кожного з тих дітей ви до сих пір пам'ятаєте, як звали. Причому вони, я не знав, може я щось кощунственно скажу, вони по сей день кажуть жиди.
Самі на себе. Ну, то нормально. Ну, Я- так як і я мадяри не знав, ну. кажуть, що ми мадяри, ми не угорці. Я з декотрими зустрічав років 5 назад в Єрусалимі. Із от тих, кого я назвав, там Янкіш, друг, так сказати, дєтства, ми коров вместе попасували, намастимо хліба з олоєм, а от ще зверху цукром посиплемо. І от йдемо з коровами, пасемо десь там.